Вітаю вас в ефірі. Програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні в нашій студії будемо говорити про економіку України в цілому та окремо взятого регіону. Будемо говорити про стабільність національної валюти, курс долару, децентралізацію. Взагалі спробуємо знайти слабкі місця українського гаманця і місцевих бюджетів. І дати відповідь на питання, та чи є можливість ці місця залатати, та чим. У нашій студії Валерій Коровій, заслужений економіст України та голова Вінницької обласної державної адміністрації у 2015-2019 роках. Валерію Вікторовичу, я вітаю вас. Вітаю, Олексій. Справді, на сьогоднішній день економіка стає тим питанням, до якого привертає свою увагу кожен пересічний громадянин України, адже, мабуть, саме сьогодні із карантином, із економічною кризою, ми всі чудово розуміємо, що те, що відбувається в країні в цілому, відбувається в Києві, воно рано чи пізно воно буде стосуватися нашого гаманця. Економіка України у складних часах, однак ми все частіше від уряду чуємо фразу, що, ну, ви ж розумієте, пандемія, ви розумієте, карантин. Наскільки все це може бути виправданим? Наскільки справді легко все звалити на карантин? Насправді, криза розпочалася набагато раніше. І в першу чергу я називаю такий рубікон зміни економічної політики. Це коли 1 вересня вже новий тоді прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Сів на самокат і проїхався по кабінету міністрів. І незабутнє відео, ми всі його бачили. Так, але це знову ж таки. А на сьогоднішній день такий є рубікон в питаннях зміни економічної політики. Ми просто побачили, власне, що ставиться в пріоритет. І насправді... А чому поїздка на самокаті стала для вас таким показовим вчинком чи подією? Чи... Ви знаєте, от фахових економістів завжди дивляться на якісь такі дії, які виникають з самого початку, коли той чи інша посадова особа приступає до виконання обов'язків. Знаєте, колись такі були, пролетіли, як фанера над Парижем, говорили, да? От, тому що, да, був такий сталий вираз, я його пам'ятаю. Тому що, якщо так по-серйозному, тому що перші кроки тоді уряду, до речі, я тоді як голова обласної адміністрації, абсолютно відверто говорив про хаос, який зароджувався в той час. Ми говоримо про вересень 19-го року. Про вересень 19-го року, в працюючій економіці. На той час і Вінницька область це була лідером по абсолютній більшості показників соціально-економічного розвитку. Але що відбулося? Відбулося, власне, те, що фактично 3 місяці керівництво Міністерства фінансів на чолі з прем'єром і також керівництво Національного банку просто не спромоглися були сісти за стіл для того, щоб визначити загальні параметри макроекономічної політики в Україні. Відмовились від співпраці з Міжнародним валютним фондом. І, по суті, вони крок за кроком почали вибудовувати піраміду, яка називається ОВДП, під величезні відсотки. А можна розшифруватися? Облігації внутрішньої державної позики. В чому суть справи? Справа в тому, що до кінця року потрібно було віддавати велику частину боргів, які, до речі, були передбачені в державному бюджету на 2019 рік. І на це потрібно було спрямувати фінансові ресурси, які були домовленість з міжнародними фінансовими організаціями для того, щоб реструктуризувати. Наскільки я розумію, фінансові ресурси були, уряд Гройсмана передав країну з плюсом. Воно так, коли мова йде про касове наповнення бюджету. Але відбулось таке речі, що тримаючи, до речі, Нацбанк облікову ставку на рівні 16,5%, вартість облігацій внутрішньої позики межу пересікала 17%, все відбувалось достатньо так просто на першому етапі, коли сюди збігали всі міжнародні спекулянти, продавали валюту, обвалювали, умовно говорячи, долар як такий, укріплюючи гривню, експортери втрачали можливості валютної виручки, надходження в бюджету зменшились. І вже в листопаді місяці пішли перші сигнали
зародженої кризи. Тому що на початку грудня, наприклад, знову ж таки, уряд навіть прийняв рішення, де заборонив реєструвати фінансові зобов'язання по державному бюджету. Це був дуже серйозний дзвінок в цілому до того, що в країні відбувається ненормально. Наскільки я пам'ятаю, саме в цей період Нацбанк випустив і грошову одиницю номіналом у 1000 гривень. Це можна також вважати тривожним дзвіночком, чи це просто плановий випуск купюри? Ви розумієте, на широкий загал люди такі кажуть, що приходив там банкоматах, знімають свіжі купюри, але готівка – це лише невеличка частина загальної грошової маси, яка обертається в обіг, і є стандартна процедура оновлення цієї готівкової маси. Я би хотів би торкнутися питання в іншому, що сама базова проблема полягала в тому, що не було чесного діалогу і до сьогоднішнього дня, на превеликий жаль, нема безпосередньо з бізнесом та й звичайними простими людьми, які на сьогоднішній день найбільш страждають від такої різкого погіршення економічної ситуації, в тому числі за наслідками коронавірусу. Ви вдумайтесь, що за підсумками першого кварталу, вже, коли ще не було коронавірусу, але динаміка інвестицій, як таких, в Україну скоротилась майже в два рази. От ми часто говоримо, що там мільйон нових робочих місць. Це слова президента України Володимира Зеленського. Але той, хто переймається економікою, той чудово розуміє, що нові місця не беруться самі по собі. Робочі місця, нові особливо робочі місця – це є наслідком інвестиційної діяльності. Вибачте мені, про що якщо ми можемо… Якщо обсяг інвестицій падає в два рази, то не може зрости кількість робочих місць на мільйон. Так, ми вже це побачили, принаймні, знову ж таки, я не говорю про впровадження карантину, але кількість безробітних, наприклад, за перший квартал, відповідно кварталу минулого року, зросла на 20%. Тобто початкові тенденції 2020-го і залишкові 2019-го вже були не найкращими. Ми війшли в дуже серйозні процеси макроекономічних диспропорцій, які рано чи пізно призвели до тої рецесії, в якій ми зараз знаходимося. Коронавірус добавив. Саме так. Наскільки я розумію, він лише поглибив ці процеси. Він добавив, особливо в частині малого бізнесу, в першу чергу, і значної частини того бізнесу, який працював в так званому сірому сегменті. І, до речі, от ми зараз спілкуємося. Що ви маєте на увазі, коли говорите про сірий сегмент? Малого і середнього бізнесу. Сірий сегмент, по різних оцінках, якщо ми бачимо, от вам треба відремонтувати квартиру, ви шукаєте людей, дуже багато людей, які там проводять там вам, роблять ремонт, якийсь комплекс робіт. Це ті люди, попри все, які працюють в сирому сегменті зайнятості. І цей сірий сегмент зайнятості переживає найбільш такий важкий період, тому що та частина людей, які працювали в цьому сегменті, вона була найменш соціально захищена. І на сьогоднішній день це дуже відчувається. До речі, я от дуже часто, попри все, переміщуюсь з теренами Вінницької області, мабуть, це звичка, можу вам сказати, що жителі міста Вінниці, вони вже привикли до певної комфортності проживання в місті. Без сумніву, переконаний. І, можливо, вони не до кінця усвідомлюють ті ризики, що це може бути під загрозою в якомусь моменті. Чому? Але якщо ми говоримо про сільських жителів Вінницької області, вони більш відчувають негативні наслідки в економічному процесі, тому що навіть значна частина тої робочої сили, яка працювала за кордоном, вона на сьогоднішній день знаходиться безпосередньо за місцем свого постійного проживання, і перед ними стоїть питання, а що робити далі? Без сумніву. При тому, що скоротилися інвестиції. Мільйона робочих місць Володимира Зеленського так і непомітно навіть на горизонті. Знаєте, мені здається, що нам потрібно просто перестати спілкуватися з суспільством через Фейсбук. Зараз цей термін «відосики», так, як називають. А потрібно налагодити чесний діалог з людьми. Професійний чесний діалог, як от тема, власне, коронавірусу. Так, коли ми бачили, що там от їх заїжджати
при в'їзді в місто Вінницю стояв пост КПП, і ніхто ніяк не міг зрозуміти, як він впливає на зменшення рівня коронавірусу в місті Вінниці або Вінницькій області, або чому людей там не відпускали, наприклад, в ліс для того, щоб вони могли з дітьми вимкнути. Ну, я не хочу піддавати щось такі, знаєте, критиці. Я маю справу і хотів би вести розмову зовсім про інше. Постало цілком очевидно, Олексій, що ця проблема, а це дійсно проблема, ця проблема не вирішиться за, знаєте, як відтерміновували карантин там через два тижні. Це не проблема тижнів, місяців, навіть тижні, не проблема півроку. І не приблоку. Але це означає, що потрібно вести було чесний діалог і потрібно зараз вести з громадянами країни. І ми повинні навчитись і привчитись працювати, навчати, лікувати і розвивати країну, власне. Але, Валерію Вікторовичу, все ж таки із запровадженням карантинних обмежень на самому початку ми зупинили країну. Україна – це не єдиний приклад, яка ввела ось такі жорсткі карантинні обмеження, які посадили на карантин майже кожного громадянина України, весь малий і середній бізнес. І витягнули, власне, із гаманців українців у великій частині, майже останні. Такі приклади були і в європейських країнах також, і по світу вони також є. Але були і інші приклади, коли не зупиняли рух громадського транспорту, коли дозволяли працювати малому і середньому бізнесу. Я до чого веду? З точки зору економічної доцільності, наскільки весь цей пакет карантинних обмежень, впроваджений урядом на самому початку, був виправданий? Ви розумієте, в мене з самого початку склалось таке відчуття, що уряд або державні інституції, які повинні були готові до такого розвитку подій, вони взагалі, як ото космонавти, вперше зійшли, спіткнулися з такою проблемою. Повірте мені, як колишній голова... З такою проблемою світ вперше зіткнувся. Як колишній голова обласної державної адміністрації, я можу сказати, що в Україні є служба з питань надзвичайних ситуацій, там є фахівці підготовлені, вони проводили відповідні тренування. І в першу чергу ці люди повинні бути за своїм фахом, давати рекомендації, як діти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ну і, власне, не в Україні з'явилась така ситуація. В нас був час, будемо відвертими, підготуватись. Те, що в нас відбулося на перший погляд, так? От, той, хто знає, ми не один раз вводили певні карантинні обмеження, наприклад, по спалаху там свинячого грипу, пташинного грипу. Пам'ятаєте ці історії? Це було так, але, на Вінниці. Але тоді чітко відслідковувались певні відсоткові параметри зростання, виникнення і зростання захворюваності, наприклад, там в розрахунку на 10 тисяч населення. Те, що відбулося всіх і вся, з огляду на те, що, наприклад, там цілому ряду областей на сході, на сході України взагалі не було ніяких хворих, якийсь певний проміжок часу. Дуже важко було зрозуміти, навіщо це, власне, було зроблено. Але я не про це. Я не себе не вважаю фахівцем давати якісь оцінки фахові діям, наприклад, наших служб, які б впроваджували карантин. І хотів, щоб мене правильно зрозуміли. Я більш того... Я взагалі не поділяю думку, що політики кожен день повинні виходити до засобів масової інформації і збільшувати свою сприйняття з точки зору рекомендацій піар-менеджерів по так званої узнаваємості. Так? Я, наприклад, вважаю, що якщо б, наприклад, люди, які розуміються на даній проблематиці, медичні працівники, давали рекомендації, можливо, це було б набагато краще і набагато ефективніше в ту чи іншу ситуацію. Тому що те, що ми зараз спіткнулись реально, і ми бачимо, що по окремих територіях потрібно досить серйозно впроваджувати окремі карантинні заходи, то всі чудово розуміють, що якщо ти заходи ці впровадиш, їх ніхто виконувати не буде. Це про що говорить? Це говорить про те, що втрачена довіра між владних інституцій і безпосередньо населенням, яке проживає, особливо після тих цілого ряду зашкварів, які ми бачили по телебаченню, пов'язано з там
з ресторанами, що комусь можна працювати, комусь не можна працювати і так далі, тому подібне. Я все ж таки за фахом економіст. І я переконаний в тому, що суспільством потрібно вести чесний діалог. Я переконаний, власне, в тому, що на сьогоднішній день державні інституції повинні вести чесний діалог з малим бізнесом на предмет того, як їм працювати, розвиватись і, можливо, виживатись в такій ситуації, як працювати аграрному бізнесу, як великих. Слухайте, що нам робити з 1 вересня, розумієте? Ми спробуємо саме на ці теми впродовж нашої розмови все ж таки приділити їм час і, можливо, дати певні відповіді. Однак я хочу перше питання, як до фахового економіста, до вас поставити таке. Що буде з українською гривнею? Я чому запитую? Ми, українці, пережили, скажімо так, не одного голову Національного банку, і, власне, більшість українців ніколи навіть і не знали їхніх прізвищ, можливо, окрім пана Ющенка. Однак на сьогоднішній день складається дивна ситуація, що звільнення Головного Нацбанку України під сформулюванням, за власним бажанням, але з формулюванням через постійний політичний тиск, призводить до наступного дня майже заяв провідних інвестиційних компаній світу про те, що вони, ну, у кращому випадку почекають з інвестиціями в Україні. Наступного ж дня реагує долар і сягає позначки майже 28. Яким чином відставка однієї людини може отак вплинути на наш з вами гаманець? Дивіться, я... І в нас, до речі, таки нема голови Нацбанку по сьогоднішній день. Я непогано знаю пана Стельмаха і до нього відношуся з точки зору от фахової підготовки. Це надзвичайно позитивно. Але я його вважаю і винним в тому, що він змалодушнічав в вересні-жовтні, і коли він не наполягав як голова Національного банку щодо призупинення тих речей, тому що облігації внутрішньої державної позики випускав уряд. Не пан Смолій. Не пан Смолій, а уряд український випускав облігації внутрішньої державної позики. І тому, коли зараз його роблять, вибачте, на українській мові цапом відбувайлом, ну це, власне, абсолютно неправильно. І ось тому, як на мене, так досить жорстко відреагувала ціла низка інвестиційних компаній, в тому числі Dragon Capital. Це одна з таких відомих компаній України за участю іноземного капіталу. І вона є дуже серйозним індикатором. Це макроекономіка. Дивіться, я хотів буквально два слова, щоб ми просто зрозуміли. Насправді, ми говорили про робочі місця. Робочі місця створюють не державу. Робочі місця створюють приватні інвестиції, які реагують відповідно інвестиційну політику держави. Це дуже поганий симптом, тому що якщо навіть буде зменшуватися облікова ставка і буде прагнення накачати кошти емісійними коштами, то комерційні банки не будуть видавати кредити по причині того, що не буде застави, по причині того, що великі ризики повернення кредитів, і приватні кредити вони не будуть зменшуватися. Те, що ми бачимо, до речі, сьогодні пішла інформація, читав «Українській правді», про те, що видано 5 мільярдів гривень рефінансування якимось комерційним банкам, і більше інформації відсутні. Ну, от я думаю, що вони будуть йти по такому шляху, будуть прагнути збільшити рефінансування, будуть рефінансування державних банків, і потім примушувати через, оскільки вони є власниками, щоб ці державні банки фінансували якісь державні корпорації, наприклад, там «Укравтодор», там «Держатом», і ще якісь державні інституції в такий спосіб, ну, прагнути якось секторально розшевелити економіку. Але до тих пір, поки не буде відновлена довіра від ефективності діяльності банківської, взагалі, довіра до влади. Я можу вам сказати більше, Олексій, я переконаний в тому, що
ми упускаємо момент в тому. Фактично, макроекономічна політика будується на трьох постулатах. Це монетарна політика, яку реалізує Нацбанк, фіскальна політика, яку реалізує уряд, це політика бюджету і наповнень цього держави. І ми уступили поняття інституційної політики. Це довіра, яка базується до державних інституцій, які спроможні впровадити цю політику. І от я можу вам сказати, я не знаю, може ми через рік зустрінемося, але це шлях, який на сьогоднішній день є, до позачергових виборів Верховної Ради. Тому що відновити довіру в інвесторів за таких умов можливо тільки через відновлення довіри до інституцій в парламентсько-президентській країні, які є Верховна Рада. Тому ми можемо, якщо виходити з цієї позиції, нам треба починати відлік до позачергових виборів до Верховної Ради. Я не знаю, коли вони будуть, але я б на місці президента України не затягував з цим процесом, бо тоді буде набагато важче долати ці перепони. Валерію Вікторовичу, від макроекономіки до курсу долара ми повернемось і перестрибнемо цей місток доволі скоро, всього за хвилину-півтори, після невеличкої паузи на телеканалі «Віта». Дочекайтеся, далі буде не менш цікаво. Продовжуємо нашу розмову. Чого чекати українцям від економіки країни, від економіки окремо взятого міста? І, власне, що буде відбуватися із нашим з вами гаманцем? Сьогодні говоримо у нашій студії з Валерієм Коровієм, заслуженим економістом України та головою Вінницької обласної державної адміністрації у 2015-2019 роках. Валерію Вікторовичу, дійсно, макроекономіка – це все ж таки одна частина ланцюга, на іншому боці якого знаходиться гаманець кожного українця. Ми говорили з вами про те, що відставка голови Нацбанка пана Смолія призвела до того, що наступного ранку долар майже сягнув позначки 28. Якщо для потужних міжнародних компаній, інвесторів є свої показники, то для кожного взятого окремого українця є один показник стабільності економічної в країні – це долар. Чому так відреагував ринок на відставку лише однієї людини? Чи що порадити? Чи можете дати прогноз на найближчий час? Що очікувати українцям від міцності гривні? Насправді, коли ми говоримо про обмінний курс, то ми повинні зрозуміти, що на міжбанківському валютному ринку це ринок. І там є і покупці, і продавці. І є певний обсяг власне цього ринку. Коли пішла така негативна інформація, цілком стало очевидно, що є поняття ризиків, і покупці почали масово скуповувати долар, а продавці її підтримувати в частинах невизначеності, як такі. Тобто грошової маси долара на ринку стало менше? Ну, вийшов Нацбанк, за ту інформацію, яку маємо, продав майже 200 мільйонів доларів і застабілізував ситуацію, урівноважив на даному етапі це. А ви розумієте, подальші кроки буде залежати відносно того, ну, щоб ви розуміли, що в нас за минулий рік нерезиденти війшли в цінні папери ОВДП порядка під 130 мільярдів гривень. От зараз дуже цікаво, як вони себе поведуть. Тому що хоч і ОВДП вони з терміном погашення йшли, але вони продаються всі з дисконтом. Тобто зараз такий дуже відповідальний період, щоб не спровокувати якісь речі, які можуть викликати такі ажіотажні якісь річ, де ці, знову ж таки, нерезиденти почнуть продавати з дисконтом облігації і виходити з ринком. От тоді ми можемо мати дуже серйозну ситуацію. Але я хотів би заспокоїти. Насправді, на даному моменті є домовленість з Міжнародним валютним фондом. Перше. Друге. Ви знаєте, оця велика активність громадськості до процесу, пов'язаного з звільненням, призначенням голови Національного банку, в мене таке відчуття того, що воно зіграло вже позитивну роль, тому що воно показало, що суспільство
не буде так з боку дивитися, як нас будуть прагнути дехто повернути. Ніби там нас це не стосується. Так, тому що той, хто пережив 93-94 роки, знає, до чого це, власне, призводить. Тому я, в принципі, вважаю, що в Україні на сьогоднішній день, завдячуючи, до речі, всю тої великої роботи, яка була зроблена з 2014 року, оці система фінансових інститутів, суспільних стримувань і противаг, вона є тим такими важелями, які не дасть можливість комусь авантюрно поступити до національної валюти. Тобто я думаю, що девальвація вона буде, але вона буде незначна і в певних прогнозованих рамках. Ми ще повинні зрозуміти ще одні речі. Ми повинні зрозуміти, що той же самий долар, як такий, або фунт стерлінг, або інша резервна валюта, зараз йде небувалий процес їхньої емісії, яка спрямована на покриття дефіциту федерального бюджету, наприклад, Сполучених Штатів. Тобто економіка, фінансова система зжалась, але йде первинна емісія Федеральної резервної системи, яка продовжує продукувати емісійний долар, і він виходить на міжнародних ринках в такий спосіб, щоб урівноважувати фондові індекси, наприклад, бачите, там індекси Доу Джонсона або ринки ресурсів, наприклад, на ринки. Як це вплине на його ціну? Справа в тому, що насправді це дуже серйозні інструменти, яким оперує Федеральна резервна система. Но Федеральна резервна система має одну велику перевагу. Вона імітує, робить емісію найбільш резервної валюти в світі, і вона собі може це дозволити. Ну, це їх валюта, власне. Так, на превеликий жаль, нам поки що про гривню як резервну валюту не доводиться думати. Нам треба дуже уважно проводити макроекономічну політику і дотриматись певних параметрів. Однак, я хочу, щоб ви зрозуміли. Насправді, це не просто питання обмінного курсу. Ми ввійшли в стан, я не хочу сказати за слово кризи, але цей стан економісти характеризують як стан рецесії. Тобто це такий, знаєте, тягучий процес поступово погіршення споживчих настроїв. Це як гойдалка. Споживчих настроїв, інвестиційної активності, скорочення виробництва. Воно буде дуже так, суспільство, от, знаєте, в такому стані психологічному воно буде тримати. І на превеликий жаль, ми тільки в цей стан війшли. Я не хочу там якісь там негативні прогнози робити, але ми повинні усвідомлювати ті ризики, які, власне, стоять перед нами. Ви вдумайтесь, ми робили такі експертні прогнози, що домогосподарства Вінниччини за цих 2 місяці карантину вони втратили порядка до 700 мільярдів гривень прямих доходів. Якщо враховувати, що, наприклад, на роздрібному ринку кожна гривня за рік робить 5-6 оборотів, то ми можемо говорити про те, що це зменшить порядка на 30-40% обсягу роздрібного товарообороту і нашу спроможність купити додаткову пару взуття, постригтись, відремонтувати щось. От, і це дуже серйозно б'є. До речі, от в цій частині мені дуже імпонує позиція Володимира Борисовича Гройсмана в тій частині, що він звертає свою увагу, в першу чергу, на підтримання от малого бізнесу от в такий період, який дав би можливість їм зберегти робочу силу і поштовх до розвитку в завтрашній день. До речі, у нас, до речі, є тут один дуже цікавий знайомий, це власник компанії UBC Group, завод холодильного обладнання, який є. Так в них є виробництво в Сполучених Штатах, 30 чоловік, і він каже, слухай, у мене проблема. Я кажу, не можу собі знайти, повернути людей на виробництво. Чому? А тому що, каже, федеральний уряд доплачує 80% заробітної плати і регіональний уряд 20%. І в тій ситуації, які є, робітникам краще бути на карантині, ніж і це надзвичайно бізнесовій країні, яка називається Сполучені Штати Америки. Валерій Вікторович, на фоні всього цього ми все частіше чуємо від президента і уряду таке словосполучення, як велике будівництво. Ви щойно навели приклад UBC Group як одного із потужних інвесторів в економіку Вінницької області. Скажіть мені, будь ласка, велике будівництво влади – це бажане чи дійсне?
інвестиції в економіку окремо взятої Вінницької області або навіть бюджет міста Вінниці, ті, які ми чудово пам'ятаємо із 2019 року, і вони були першими плюсами нашого економічного успіху і наших планів по розвитку у 2020 році. Все це зберіглось? Дивіться, я вам просто приведу статистику. Динаміка скорочення інвестицій в Україні. Цифри штука вперта. В Україні за перший квартал, я не беру проблему з коронавірусом, це тільки поглибило проблему. Динаміка скорочення інвестицій мінус 36%. По Україні. По Україні. Динаміка скорочення інвестицій в сфері аграрного бізнесу, ми аграрний регіон, мінус 46%. Це майже половина. Тобто майже в два рази. Динаміка скорочення будівництва, як такого. Вінницька область – мінус 33%, Україна – мінус 9%. Динаміка скорочення обсягу промислового виробництва, Україна – мінус 9%, Вінницька область – мінус 8%. Тобто ми йдемо десь приблизно в тому ж самому такому тренді, як іде вся Україна. На ваше питання відносно того, як себе ведуть, не можна зробити в окремій області або в окремому регіоні такий, знаєш, осередок комунізму, да, коли все розвивається. Але ми можемо зробити кроки, певні кроки для того, щоб через довіру мінімізувати певні втрати, не втратити контакти, які в нас є, і по мірі стабілізації макроекономічної ситуації дати можливість, знову ж таки, потужного економічного зростання. А щодо інвесторів, вони на чому тримається їхня довіра сьогодні до нас? І чи ми можемо гарантувати щось інвесторам? Ми працюємо, ну, наприклад, для прикладу, та ж сама компанія HED, да, яка от поставила в певній мірі проект на паузу, але їх тримає лише одне – рівень довіри до місцевої влади. Тобто, відверто хочу сказати, в мене склались такі дружні взаємостосунки. І розмова одне. Валерій, ми, так, коронавірус є, ми чекаємо жовтня виборів, подивимося, як буде розвиватися ситуація в Україні. І ми однозначно будемо рухатись в цьому. І тобто їх турбує більше не епідеміологічна нестабільність, їх турбує не економічна нестабільність, їх турбує політична нестабільність. Їх турбує і політична нестабільність, і їх турбує взагалом макроекономічна ситуація, як така. Але я наголошую, ми говоримо про стримуючий фактор. Дуже важливо, попри всю проблематику, яка є, мінімізувати втрати, якщо ці просто інвестори скажуть, вибачте, дякую, у нас там щось десь там в світі не склалося і пішли. Ми не бачимо того, ми продовжуємо з ними контактувати. І я переконаний того, по мірі стабілізації макроекономічної ситуації, ми повинні дуже швидко вистрілити і реалізувати ті проекти, ті домовленості, власне, які в нас в цій частині є. А Вінницька область є дуже приваблива. Я хочу сказати, щоб ми так розуміли, ми лише використовуємо свій аграрний потенціал, як такі, в межах 50%. Хоча на фоні України Вінницька область вважає, ну, я лідером. Але зверніть увагу, ми... І в нас ще є запас 50%, скажімо так, потенціал. Цей тренд розпочався з 2015 року, і ми впроваджували елементи довіри, в першу чергу. Ви знаєте, у нас тут завжди такі ходили, як тільки прийшов якийсь новий голова адміністрації, то в нього якийсь там завод, казали, на який цукровий завод вести, або що сіяти, або що орати. Ми все це скасували. Ми встановили чесні, прозорі правила гри. І пішли дуже великі інвестиції. Щоб ви розуміли, за радянських часів і от до 2010 року у Вінницькій області нараховувалось 1 мільйон тонн збереження, це елеваторні потужності. Угу. На сьогоднішній день це більше 3 мільйонів. Втричі, але ми вже... Всього за декілька років. Валовий збір зерна в минулому році, знову ж таки, рекордний був 6 мільйонів 200. І ми, знову ж таки, ми розраховуємо тому, що та палітра, яка є, ми можемо спокійно за 10 років найближчих виходити на потужності до 9 мільйонів тонн, але дуже важливо
ми повинні зберегти, ми повинні переробити і створити тут додану вартість. У нас, власне, на це були і напрацювання. Просто я не хочу нічого поганого говорити. Ви пам'ятаєте, я коли виходив з посади голови обласної державної адміністрації, говорив, ми робили, можливо, це було непросто. Да? Ми займалися мобілізацією, займалися фортифікаційними спорудами. У нас на вулицях у нас не було і поліції. Нам треба було все це створити, щоб ми відродили, тому що у нас державне казначейство стояло. Але ми програли вибори. Ну, щось були очікування людей іншого. Однак в нормальній європейській країні від цього не страждає ні економіка, ні сталі стратегічні програми, ні гаманець окремо взятого громадянина країни. Ну, воно-то так, але в українських реаліях я вам хочу сказати, що дуже багато із того, що було зроблено, просто зупинилось. От ви пам'ятаєте... Підтримка українського фермеру. Скажіть, знаєте, будь ласка. Ми от коли ми говоримо про фермерство, то з уходом Володимира Борисовича з посади прем'єр-міністра всі ці фактичні програми зупинились. Найбільш була ефективна програма, це компенсація 25% придбання сільськогосподарської техніки, до речі, яку ми зараз бачимо. Це дуже багато, окрім от джондірів, є, наприклад, сільськогосподарської техніки, яка почала вироблятися в Україні. Її компенсувало. Це стало вигідно, її було за що купити 20, фермеру. 25%. Це... А якщо ще фермеру, нормальний ринок. А якщо ще фермеру, то ще додатково 15%. Я бачив нові Т-150, які купували фермери. Я бачив нову. А ви зараз говорите все це в минулому часі? Справа в тому, що зараз я не хочу знову ж таки нагнітати ситуацію. Ну фактично все це зупинилось. Тільки в травні місяці, от вже цього року, була виплачена певна частина компенсації по жовтню року минулого року. І аграрії зараз дуже добре розуміють, який уряд був чесний, і, а хто, вибачте мені, малював якісь там, знаєте, там замки повітряні і говорив про те, що ми там їх зробимо разом. Я не хочу говорити про політику на сьогоднішній день, але можу сказати... Власне, ця наша розмова сьогодні присвячена економіці. Да, я хочу говорити про економічну політику. Я можу сказати, що допущена велика частина серйозних прорахунків. Чи можна виправити ситуацію? Можливо. Чи можна швидко? Відносно швидко. Але це потребує формування чітко визначеної стратегії. Люди повинні розуміти, що вони хочуть і якими шляхами до цієї цілі йти. Валерій Вікторович, наскільки я розумію, і досі, принаймні, на рівні заяв президента і уряду, стратегія переформатування чи стратегія розвитку країни, вона все ще нібито вкладається в межі розпочатої урядом Гройсмана реформи децентралізації, так, в широкому розумінні цього слова. Я маю на увазі і адміністративну, територіальну частину, і фінансову частину. І ніхто не буде спорити з тим, що саме фінансова частина децентралізації і дала фінансовий ресурс об'єднаним територіальним громадам, бюджету міста Вінниці в цілому, і створила той запас міцності, який і дозволив місцевим органам влади, місцевим громадам стояти перед коронавірусом і коронакризою. Скажіть, будь ласка, наскільки цього запасу міцності в нас ще вистачить? Дивіться, все познається в порівнянні. На перше півріччя 2019 року бюджет розвитку місцевих бюджетів Вінницької області за 4 роки зріс майже в 8 разів. Ми нараховували біля 600 площадок, де будували спортивні майданчики, стадіони, школи, тобто дороги, ремонти, все оце, це, знаєте, все було живим. На сьогоднішній день ситуація, вона трохи інша, тому що, наприклад, я чув там прес-конференцію посадових осіб, які відповідають за фінансовий блок. Лише по одному обласному бюджеті за підсумками півроку є недовиконання до помісячного розпису 65 мільйонів гривень. Зазвичай ми завжди за півріччя старались мати перевиконання і направляти на ті галузі,
які там, наприклад, ляльковий театр, побудова екстреної медичної допомоги, відділення в обласній дитячій лікарні. А сьогодні мінус 65. А сьогодні мінус 65. Це дуже серйозний виклик для обласного керівництва. Тому що це не просто кошти, це кошти, які вже закладені в бюджеті. Якщо така динаміка буде продовжуватись, то за підсумками півріччя, за підсумками року, це десь сума під 150-160 мільйонів, це півторамісячні видатки. І ми говоримо лише про бюджети області. Тільки говоримо про обласний бюджет. А у нас, якщо говоримо про бюджет області, то така динаміка – це десь мінус 1 мільярд з бюджетів області. І тому треба дуже добре, з точки зору управління цим процесом, я вам розкажу деякі технологічні речі. Це треба просто всі капітальні видатки заморожувати, переносити умовно на четвертий квартал, виплачувати лише соціально захищені статті, а в четвертому кварталі робити секвестр і казати, вибачте, ми нічого не можемо, тому що у нас немає коштів. Але я хотів, зараз дуже цікава тема. Ви знаєте, насправді в нового уряду була можливість дуже швидко завершити реформу децентралізації. Нового уряду – це Гончарука чи Шмигаля? Ні. У нас новий, ще новіший. Гончарука, тому що все звідти почалось. Якщо в них була можливість реформу децентралізації завершити за місяць-два, внести зміни до Конституції, визначити засади адміністративно-територіального устрою. В умовах монобільшості у Верховній Раді на раз-два. Вони це не зробили, і тому цей хаос, який, до речі, сьогодні у Верховній Раді, коли вони вносять постанову Верховної Ради про те, що і не знають, в яких радах оголошувати вибори, і не знають, що робити з районами, а ця дискусія штучна, тому що треба було просто внести зміни в Конституцію і сказати, що в нас районів нема, в нас є округа, причому округа префектів і не було. А тепер цей хаос, який породжується, він просто може зірвати і виборчий процес, ясно, як такий, і дезорганізувати роботу взагалі новостворених об'єднаних територіальних громад. Олег Вікторович, у нас залишається не так багато часу, але все ж таки я не можу не запитати. От всі ці ситуації ми підходимо лише до одного питання, на яке всім нам хотілося б почути відповідь, і всі ми ставимо його перед самим собою. Так що робити далі? Що робити далі окремо взятому громадянину? Що робити далі місту, області, країні в цілому? Нас всіх турбує, що буде завтра або післязавтра. Наскільки я знаю, ви берете участь в обговоренні формування стратегії 3.0, яка має такий тісний взаємозв'язок між містом Вінницею, окремими громадами області і кожним окремо взятим громадянином. Наскільки я розумію, найближчим часом представники міської влади будуть звітувати перед Вінницькою громадою про виконання стратегії 2020. Вона майже на 100%, більше 90%. Але це стратегія 2020. І саме 2020 рік кардинально змінив життя кожного українця і країни в цілому. Стратегія 3.0 – це кардинально нова стратегія. Що спільного у міста Вінниці з найвіддаленішим селом Вінницької області? Про що говорять учасники обговорення цієї стратегії? Яка її мета? Якою вона може бути? Дивіться, насправді... Я поставив забагато питань одразу, бо брак часу. Я дуже добре пам'ятаю нашу дискусію в 2011 році, яку ми хотіли бачити місто Вінниці у 2020 році. От бачите, як швидко час пройшов. Ми її хотіли бачити найбільш комфортніше місце для прожиття в Україні. Шість разів ми підтвердили все. Місто Вінниця є лідером по цілому напрямку розвитку, починаючи від адміністрування центрів надання адміністративних послуг, комфортності, доступності, залучення бізнесу. Місто Вінниця визнано найбільш комфортним містом на протязі 2 років по залученню інвестиційних ресурсів. В Вінниці протягом одного дня можна відкрити бізнес. Справа в тому, що в ЦНАПі. Справа в тому, що коли рухатись, у нас дуже багато людей сприймає слово стратегія як щось таке, знаєте, далеке. Але насправді це чітке визначення цілей і визначення тих наших внутрішніх резервів, на які ми можемо розраховувати про досягнення цієї цілі. Це як старенька бухгалтерська рахункова дошка.
Додаємо. Я коли був головою обласної державної адміністрації, ми дуже багато того, що напрацьовано у місті Вінниці, прагнули впровадити на територіях. А це сприймалось? Центр надання адміністративних послуг. От буквально на минулих вихідних їхав по Елінцях і дивлюся, як на переході, де пішохідний перехід, стоїть оцей хлопчик, як те, що ми бачимо у Вінниці. Або, наприклад, коли відкрили фонтан в Тростянці, дивлюся, цей смайлик стоїть і зона вільна для Wi-Fi. І це дійсно, ми почали вивчати, насправді. Це елементи комфорту, елементи безпеки, а з них складається інфраструктура. Насправді, жителі Вінницької області, поза меж міста Вінниці, дуже люблять місто. І ми це побачили. Вони, в них дуже велика довіра йде і до Володимира Борисовича Гройсмана, і до Моргунова, хоча він тільки міський голови. І тому нас поставило такі питання. У нас зараз сформована команда Володимиром Борисовичем. Я є членом, власне, цієї команди. І ми поставили собі за мету не просто оголошувати якісь баталії з кимось, або когось критикувати, чи то регіональну владу, чи то центральну владу. Але, ну, це легкий шлях, так просто, так сто разів всі робили. Але прагнемо за мету подивитися завтрашній день, і, знову ж таки, яким ми хочемо бачити місто Вінниця через 10 років, в 2013 році. І для нас дуже важливо, щоб ми вібрали все те цінне, яке напрацьоване в місті Вінниці, вже здобути. Це те, що нам не треба їхати. Якщо так можливо було в 11-му уявити Вінницю 2020-го, їхати за кордон. Чому не уявити зараз в 30-му? Да, за кордон десь навчатись. Воно ось тут. Тільки треба використати цей механізм. Тому ми, власне, на сьогоднішній день і формуємо команди. Команди по об'єднаних громадах. І хочемо зазирнути, яку ми хочемо бачити Вінницьку область 2030 році. А інтереси різних громад, їх представників, те, що вони озвучують під час обговорення, там більше спільного чи відмінного? Наскільки різняться? Дивіться, насправді проблеми є в кожній території різні. І різні території розвиваються по-різному. Але наші дослідження показують, що як в місті Вінниці, так і жителі, які проживають в інших містечках Вінницької області, їх об'єднує достатньо прості речі. Вони хочуть бачити комфортним і процвітаючим ту територію, де вони живуть. Вони дуже, ми бачимо на протязі останнього періоду от почуття такого регіонального патріотизму. От вони хочуть бачити Вінниччину як лідер, як суперрегіон. І це підкуповує. Вони хочуть бачити тих людей, яким вони довіряють, які ж спроможні були своєю працею, своїми якимись здобутками показати конкретні результати роботи. Але я ж колишній науковець, я хоча й зараз наукою. Колишніх науковців не буває. Так, але мені дуже цікаво, тому що коли ми проводимо такі обстеження фокус групом, і ми на загал задаємо питання, а яку ми хочемо бачити Вінницьку область в 2030 році? І ви знаєте, всіх об'єднує одне. Ми хочемо бачити Вінницьку область найкращим регіоном України, в якому б хотіли жити наші діти. І у нас достатньо для цього всього? Можливостей, ресурсів, потенціалу? У нас все є для цього? У нас є все для цього. Ви знаєте, у нас є певний рок, який над Україною в цілому. У нас все є. У нас просто, але в кінцевому результаті ми приходимо знову і до одного і того ж самого питання. Але ми повинні створити умови, щоб показало місто результат, попри всі дискусії. Да? Нема ж ніде ідеальних суспільств. От так само ми повинні об'єднати зараді цілей, і для того, щоб досягти той результат, який ми спроможні. Я завжди говорю своїм колегам, своїм підлеглим, що, дорогі мої друзі, ми повинні повірити у власну спроможність робити добрі справи і досягати бажаного позитивного результату. Наостанок нашої розмови, більш кращого меседжу, мабуть, і придумати не варто. Валерій Вікторович, я дякую вам за цікаву розмову, за час, який ви знайшли і завітали до нашої студії.
Дякую. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. У підсумку можна сказати лише одне. Дійсно, часи складні. В Україні влада робила за більш ніж 25 років незалежності достатньо помилок, але й достатньо успішних кроків, адже Україна і досі залишається незалежною демократичною державою, в якій, власне, кожна окрема територіальна громада має право на свою незалежність, на свою демократичність і на своє майбутнє. Сьогодні час поглянути саме у майбутнє. І стратегія 3.0, власне, саме задля цього і створюється. Повірте, якщо 11-го року можна було уявити, якою Вінниця буде у 20-му, і так воно і сталося, давайте сьогодні уявимо, яким буде Вінницький регіон у 30-му. І зробимо так, як ми хочемо.